А ще в Києві та області хочуть боротися відеоспостереженням проти злочинності. Пропонують збільшити кількість камер на вулицях, а особливо в тих місцях, де найчастіше промишляють злочинці. Про це домовилися сьогодні міські та обласні депутати та правоохоронці. Переконані, це допоможе покласти край крадіжкам, хуліганству, розбою та грабежам. Сюди з'їжджається криміналітет з всієї держави, так названі гастролери, які приїжджають сюди, скоюють злочини, в тому числі на вулицях, і потім з'їжджають з міста. Кількість камер, які стоять в місті Києва, вона недостатня. Тому представники органів виконавчої влади сьогодні, вважають, повинні почути представників правоохоронних органів і разом з ними в кожному районі відмітити ті ділянки, території, масивів, які більш вражені в цьому питанні вуличної злочинності. Місто Київ повинно бути закрито для злочинців. Основним напрямком співпраці між Київською обласною та міськими радами, я вбачаю створення єдиної інтегрованої системи відеоспостереження, яка дозволить працівникам поліції швидко реагувати на вчинення злочинів, проводити профілактичні заходи щодо злочинів, при необхідності швидко виявляти та перехоплювати осіб і транспортні засоби, які були задіяні під час вчинення злочинів.